Якісна українська література допомагає осягнути нюанси кожної історичної епохи, адже саме письменник, як ніхто інший, має силу та наснагу хоробро дивитись в очі дійсності і не приховувати правди. Українське літературне поле досить широке. Серед письменників є живі класики. Про українського письменника, некорінного черкащанина Василя Захарченка дивіться у програмі «Моя Черкащина» у суботу о 20-й годині та в неділю о 17:05 на телеканалі «Рось».